І в Одесі правоохоронці викрили схему підробки ковід-сертифікатів. Її організаторами були лікарка та медична сестра однієї з поліклінік, інформує поліція. Посередником між клієнтами та виконавцем був знайомий медпрацівниць. Саме він шукав клієнтів. Коли клієнта знаходили, посередник передавав його особисті дані медпрацівникам. Вони вже вносили дані про відсутнє щеплення до бази даних. Впродовж кількох днів сертифікат підтягувався у дію. Також можна було отримати його паперовий варіант у медичному закладі. Вартість такої вакцинації – 2 тисячі гривень. Правоохоронці провели обшуки в учасників схеми та виявили у них банківські картки, мобільні телефони з листуванням із клієнтами, медичну документацію із записами про фейкову вакцинацію та самі підробні сертифікати. Проти шахраїв порушили кримінальну справу. Дані про власників фейкових сертифікатів передадуть відповідальним особам. СБУ ініціюватиме анулювання їхніх ковідних документів. Нагадаю, покарання передбачено і для покупців фальшивих сертифікатів.